Зубата в морі! Акула! Все. Є таке слово, але не знаю, чи ви знаєте. Коротше, у животних ми їмо жилісте. Ну що жилісте? Їмо в животних! Як воно називається? Ми його їмо? Куряче, свиняче, так. Да. А є, називається ще мертва, да? Називається тіло. Ні, тіло. Його називається тільки-тільки закола, наше парить. Труп. Ні, тут м'ясо. Принцу. Тушка яка? Да, да, і що? Яке м'ясо? Ясна тушка. Ні, яке м'ясо? Тушковане. Тушковане м'ясо. Да, фу, молодці. Я, моя професія. Лікар. Моя професія, ребята, хто я? Медсестра. Якщо складають раніше такі кубички, дітське таке. Пазл. Ні. Лего. Да, молодці. 10-7. Ні, підбили мені. Сім'я. Все. 5-7. Далі, лінія. З горизонту. Да.